Понеділок, 18 березня, 754-й день повномасштабного вторгнення. Це черговий день до наближення нашої перемоги. Тож, як прожила Україна та українці, цей день розкажемо в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі. Сьогодні вночі під час сигналу «Повітряна тривога» в межах області сили ППО ЗСУ знешкодили один БПЛА типу «Шахет». Внаслідок атаки постраждала жителька нашої області 1976 року народження. Її госпіталізували до лікарні з травмою правого плеча та обличчя. Надається медична допомога. Загрози її життю немає. Крім того, є пошкодження приватного будинку, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Чергове повернення майна до держави. Новоушицький районний суд Хмельницької області задовільнив позов прокурора та ухвалив рішення щодо конфіскації двох земельних ділянок для ведення садівництва, які належали громадянинові РФ. Як встановив суд, житель Москви отримав земельну ділянку у Кам'янець-Подільському районі в дар від тамтешньої мешканки, одну ділянку у 2009 році, іншу у 2013. Однак за земельним кодексом України іноземці можуть мати земельні ділянки для ведення індивідуального або колективного садівництва лише на умовах оренди. Тож, враховуючи таке цільове призначення земельної ділянки та категорію земель, на час укладення договорів дарування відповідач неправомірно набув їх у власність всуперед чинному земельному законодавству України та Конституції України. Нові методи впливу. У ВРУ депутати хочуть стягувати кошти за ухилення від мобілізації. За першу неявку до військкомату для звірки даних – 100 тисяч гривень. За подальше ігнорування – додатковий штраф у 200 тисяч. Що думають хмельничани? Дивіться, щойно повернувся з Запорізького напрямку військовий. Я думаю, що не допоможе. А чому? Я рахую, що не допоможе. Я рахую, що повинна бути людина цілеспрямована йти. Гроші все одно знайдуть в такому випадку. Ну, я думаю, що потрібний, ну, бо дуже багато ухилянтів, дуже багато. Ну, не знаю, чи він буде ефективний. Хто вже хотів, той вже давним-давно втік з України. Я думаю, що ні, на доходи наших людей. Це дуже великі штрафи. Я думаю, хто має піти, той піде. А хто не хоче туди йти, то він зі штрафами чи без. Я вважаю, що це ще прискорить те, що люди будуть виїжджати ще більше. Вони як не йшли, так і не підуть. Бо якщо та категорія людей, котрі просто цього бояться, розумієте, ну є категорія людей, які бояться просто крові, вони впадуть там в обморок. Який буде зиск з військового, який при першій там маленькій там якійсь подряпинці буде падати в обморок. І треба буде побратимів його тягнути, я знаю такі випадки. І мені там мої знайомі хлопці, які воюють, я їм дуже вдячна, я їх дуже поважаю. Але вони кажуть, такі краще вони нам патрони роблять, краще вони нам дрони збирають. Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує контролювати закупівлі за бюджетні кошти. Протягом січня-лютого замовники області здійснили майже 31 тисячу закупівель на суму в 3 мільярди гривень. Найбільше коштів – 2,1 мільярди гривень – спрямовано на придбання товарів. За результатами аналізу встановлено, що підтверджена економія бюджетних коштів за підсумками торгів склала 130 мільйонів гривень. За два місяці цього року за допомогою електронного каталогу вже завершено 310 закупівель, що удвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Системна робота робочої групи «Прозорість і підзвітність» продовжується. Наразі проводиться аналіз 34 закупівель, оголошених громадами області. Департамент освіти і науки Хмельницької міської ради презентував про виконання бюджетних програм за минулий рік. По галузі освіта за 2023 рік ми маємо видатки на нашу галузь, в цілому це 2,2 мільярда гривень. В дану суму входить і оплата праці працівникам нашої галузі, і оплата комунальних послуг та енергоносіїв, аби функціонували наші установи. Також сюди входять видатки на харчування для категорії пільгової, також для діток початкової ланки, оскільки повністю діти харчуються за кошти міського бюджету. Ну і також інші видатки, це майже 10% від загальної суми бюджету, це наші капітальні видатки, це поточні ремонти, це будівництво укриттів. Великі акценти і пріоритет нашого бюджету це було на те, щоб забезпечити матеріально-технічну базу закладів, особливо це забезпечення безпекових показників, це
покращення умов перебування в укриттях, це покращення стану санітарних кімнат, сюди входять і оновлення матеріально-технічної бази наших харчоблоків. Також протягом 2023 року акцент робили на оновлення бібліотечного фонду, на забезпечення профільних кабінетів, оскільки ми максимально готуємося до реформування і формування мережі ліцеїв нашої громади. Відповідно, було закуплено і комп'ютерне обладнання. Також акцент робили на комплексному забезпеченні матеріально-технічної бази такого предмету, як захист України. Вже другий рік поспіль виділяються кошти, цьогоріч це майже 3,5 мільйона. Також було виділено кошти на придбання певного туристичного обладнання для наших закладів позашкільної освіти, також для оновлення кухонного обладнання для наших і сільських, і міських закладів. Поєднали античність та сучасність. Вперше у Хмельницькому театрі імені Старицького до Міжнародного дня театру поставлять виставу «Енеїда». Не канонічну поему Котляревського, а адаптовану на сучасний лад епопею. Головну роль виконує Роман Падура. Актор каже, вжитися в образ моторного парубка було неважко, бо й сам має схожі риси характеру. Ця роль чимось мені перекликується зі мною. Тому що там, можливо, ще трішки за молодших часів, коли я не був одружений, також там любив і компанії, і повеселитися, але водночас мав і твердий, якийсь дисциплінований характер. Поруч із Енеєм закохана карфагенська цариця Дідона. Сильна жінка майже у всьому, окрім кохання. Її грає Катерина Руцька. Дідона, вона цариця Карфагена. Вона як воплощення такого фемінізму, вона вдова. І вона побудувала таке величезне царство, вона править там сама, і до неї завітав Еней, і вона в нього дуже-дуже сильно влюбилася. Поеми видозмінили, щоб глядачеві була зрозуміла ідея видатного твору, каже режисер. З текстом, хто бажає побачити класичну Енеїду, я думаю, що у них буде деякий супротив внутрішній, тому що з текстом нам прийшлося погратися для того, щоб його адаптувати. Він дійсно складний. На той момент, коли Котляревський працював над цим текстом, це була народна мова. Зараз ми розмовляємо трошки по-іншому. І моє завдання як режисера головне було адаптувати цю мову під те, щоб такі люди, як ви, молоді, перспективні, могли розуміти, про що там в цій Енеїді написано. Усю виставу супроводжуватиме різнопланова музика від інтро до техно. Я старався використовувати щось більше до симфонічного оркестру, ось, щоб можна це було положити на музику. Там є литаври, є віолончелі, скрипки, альти, труби, сопілка. Духових там ще, по-моєму, кілька є, тромбон, здається, ось таке. Є, звісно, сучасні композиції, там буде сцена з пеклом і там буде техно. Вистава «Енеїда» не просто адаптована на сучасний лад, а й перегукується із російсько-українською війною, каже директор театру. Тож для прем'єри у Міжнародний день театру вибрали саме її. Автора взагалі «Енеїди», перший автор «Енеїди» Вергілій, Іван Котляревський її в своєму роді прописав, це були козаки вже, козаки, які все ж таки воювали за волю і свободу українського народу. Те ж саме, що зараз Збройні Сили України і весь український народ робить зараз. Пройшло 300 років, а ми знову, історія повторюється з Україною. Фінал сценічного дійства режисер називає пророчим для України. А чому, можна дізнатися на прем'єрі 27 березня. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини, 33 канал. Погода на тиждень. На Хмельниччині в першій половині тижня внаслідок переміщення атмосферних фронтів очікуємо нестійку та вологу погоду. Завтра в нічні години прогнозуємо сніг та мокрий сніг невеликий, в денні години мокрий сніг з дощем. На дорогах подекуди ожеледиться, вітер північно-західної чверті 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області в нічні години 0,5 градусів морозу, в денні години 0,5 градусів тепла. У Хмельницькому 1,3 градуси морозу, в день 1,3 градуси тепла. 20
березня випадатимуть невеликі дощі, в нічні години подекуди з мокрим снігом. В четвер та в п'ятницю опади припинять свою інтенсивність, тобто істотних опадів не прогнозуємо, а на вихідні дні випадатиме місцями невеликий дощ. Щодо температури повітря, то протягом тижня температура повітря підвищуватиметься поступово і на вихідні дні в нічні години становитиме 0,5 градусів тепла, в день 9-14 градусів тепла. Такими були новини понеділка. Більше інформації знайдете на сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.